let it bang, bang. Друзі, вітаю. 26 березня. Слава Україні! І так, друзі, привіт. Вчора сюди два вулики. На одно пусте місце, на одно це місце. Вчора перенесли будиночок, так як він вже готовий. Вулі із вулиці перенесли в будинок. І дві сім'ї у нас там залишались лишні. Привезли їх сюди. Ну, речі дня 7. Річ піде о тому, що 23-го ми розіклали на свої сім'ї розширення. І звісно, що були коментарі, котрі висказували свої мнення, хлопці, і тому подібне. Хтось там предположення своє висказував. Зараз попробуємо, як він діє замість димаря, так як бажання димаря нема класти. К чому веду? Були люди, котрі писали стосовно не треба забуватися, Закарпаття, там чуть ли не на 3 місяці скоріше все відбувається і тому подібне, тим більше, якщо бджоли не бачили соняшники і тому подібне. Друзі, ваші бджоли, котрі бачили соняшник, вони теж зимувати не йдуть, так як в той період вже соняшник не росте, в деяких областях, може, є пізній. Так що, по великому рахунку, це бред сивої кобили. Це раз, по-друге, друзі, за свою, не таку дуже велику, але зато активну бджолярську діяльність, я маю дуже багато знайомих, з котрими ми спілкуємося, скажімо так, виключно по роботі, бо я така людина, я особа не люблю спілкуватися на пусті теми. Я, якщо вже спілкуюся, то сугубо по роботі. Так що, друзі, за ці всі роки є дуже в мене багато знайомих, котрі на даний період часу, будь-то Полтавська область, будь-то Одеська область, будь-то то другі області, любі. Чому я привів Полтавську і Одеську? Чувствуємо різницю між Полтавською і Одеською. Полтавська наверху, Одеська внизу. Звісно, що кліматичні умови зовсім різні. Але на даний етапі, як там, як в Полтавській, є в мене знайомі, котрі теж зараз мають сильні потужні сім'ї, котрі чекають тільки гарної погоди до перших розширень. Також в тих областях є ті, котрі зараз скорочують свої сім'ї, починають їм давати якісь ліпьошки протеїднові і тому подібне, щоб хоч якось стимульнути свої сім'ї на якийсь розвиток. Так точно і в Одеській області, так точно і в нашій же Закарпатській. В нашій Закарпатській області, якщо брати определених маткарів, котрі займаються професійно і тому подібне, котрі теж підготовлюють свої сім'ї до майбутнього сезону, вони вже як тиждень, плюс-мінус там пару днів, розіклали в свою сім'ю тротові вощини, котрі бджоли відбудували, матки засіяли і тому подібне. Так і точно у нас тут же на Закарпатті є люди, котрі зараз скорочують свої сім'ї, або бігають, купують собі, скажімо так, другі сім'ї, бо в них пропали. Так що є різні. По великому рахунку, велика часть успіху зависить від бджоляря. Як він підготується, так і буде. Ми стараємося так робити, щоб сім'ї були більш-менш здорові, більш-менш сильні, більш-менш продуктивні і тому подібне. І звісно, що маємо від того якийсь результат. Зараз пройшло 3 дні, 2 дні назад, як дали ми їм по літрові сиропу. Зараз подивимося, чи з'їли. Ці, наприклад, з'їли. Ці теж з'їли. Ця була послабшена, вони теж з'їли. Цих ще є. Ці хуже беруть. І ці з'їли. Так що, друзі, я переживав, що не будуть брати, а якраз така погода сопутствувала вчора, що цілий день була хмарна і падав невеликий дощ. Бджоли особо не літали. І не було холода, щоб вони, скажімо так, сиділи на розплоді і нічого не робили. Була якраз така погода, що вони могли в вулю працювати, але на вулицю особо не вилітали, так як падав дощ. І, ісходя із цього, вони звернули увагу на сироп і все ж таки його взяли. Давайте подивимося в оцю сім'ю зараз, як вона виглядає, як вони там відбудували за ці 3 дні вощину. Хоч я раз уже показував, подивимося ще раз. Дивіться, отак це виглядає. І потім хтось буде мені розказувати, що... Що? Так.
береме апіаром для того, щоб їх трошки заспокоїти. Оце вощина, се вощина, се вощина, се вощина. Ні, це ні. Се і се вощини. Бо так виглядає вощинка. Дивлюсь на яйця. Ні, ще нема ту яєць. Ну, отак відбудували. Бачимо, що як гарно відбудували. Попитався запхати. Друзі, бачимо, що при надобності можеш користуватися всім апіароєм замість димаря, якщо потребуєте. Ну, основна його функція, звісно, що не така. Ну і звісно, що треба брати маску. Зараз не кусануть в ухо, буду знати. Так, достаємо ще одну рамочку. Дивимося наступну рамку. Ну теж відбудували гарно. Відбудували гарно, но от, зовсім гарно. А, ні, це тогорічна, друзі. Оця вощина, що біля цієї, це тогорічна. Вони у мене позначені, бо того року ми хотіли економити. І вощину різали не на всю рамку, а різали її трошки інакше. В ітогі на ті пусті місця навідбудовували нам трутня і була невелика незручність. Друзі, все, давайте я це закрив. Так, якби я всіх бджілок не подавив, давайте я нажму на паузу. І так, друзі, закрив і зараз продовжуємо. Будете питати, що це за апіаром. Це фірма Bevel. Вона являється не виробником, друзі. Я в прошлий рік, коли демонстрував, я сказав, що вони виробники. Ні, вони не виробники, вони являються дистриб'юторами на Україні, ну, продаючи цей товар. Це вироб польський, мабуть. Він широко використовується в Європі для таких цілей, як об'єднання бджільних сімей, підсадка плодних маток, підсадка неплодних маток, для формування якихось відводків збірних і тому подібне. Його основна функція – заспокоїти бджіл, так як є там якісь заспокійливі засоби, і зробити спільний запах майбутнього отводка або майбутньої матки з сім'єю і тому подібне, щоб якомога менше проходив конфлікт в період підсадки. Так що, друзі, ми цей препарат будемо у себе використовувати, використовувати цього року для підсадки, підкладки маточника в період відбору плодної матки, так як це дуже допомагає маткарю в своїй роботі. Ну і потім вам дамо результат по роботі. Предыдущий засіб, котрий називався, Бог його знає як, не пам'ятаю, теж себе гарно демонстрував, але його вже перестали виробляти, а зробили кращий аналог даного препарату і повинен працювати тільки краще. Так що, друзі, до чого веду? 90% стану ваших бджолородин буде відповідати від вас. Бо бджоли собі самі вулик не принесуть. Більш утеплений, більш гарний, більш комфортний і більш, скажімо так, функціональніше, ніж ви. Ну, якщо ви це не зробите. Бджоли самі то не зроблять. Бджоли самі себе, якщо не мав змоги загодувати на зиму, теж не зроблять. Це тільки зробить пасічник. Бджоли самі себе від кліща не оброблять. Є вероятність, що вони оброблять а будуть боротися з кліщом, якщо у них є якась сила для цього. Ну, щоб повністю себе очистити, звісно, що у них не вдасться. Тільки пасічник цьому допоможе. Якщо є якісь нехватки, скажімо так, кормових запасів, або нехватка утеплення в гнізді, опять же, вони собі самі це не зроблять. Як і точно не розутеплять вулик, так же точно вони собі самі його не утеплять. Як бджоляр їм сформує це гніздо, так вони і будуть там питатися виживати. Після чого і будете отримувати результат. Так що писати глупості, що це Закарпаття. У нас тут от в округі є люди, котрі бджоли на ладан дишать. А тут так, бачимо.
теж забрали. А оці ще не забрали, хоч кормушки їх достатньо. Ну, половину забрали. Тут трошки менше залишилось. А, хто знає, знає всяко. Тут теж трошки залишилось. Так, як шестирамочник. Ну, а от шестирамочник бере неохотно. Бере неохотно. Ну, як вже є. Нехай бере потрошку. Звісно, що на декотрі, в будь-якому випадку, мабуть, поклав скоро. Ну, коли розливали сироп по кормушкам, друзі, все ж таки, ну, бачили, що все добре. Кстати, друзі, звернув увагу, коли я переставляв ці сімейки із 145-х корпусів, вони зимували і переставили вже в нуклеуси, замітив, що сімейки ці стали трошки слабіші, ніж були. Мабуть, все ж таки, в період цієї підставки бджоли давали якусь предпочтення до сусідніх вулів, так як ну, візуальний вид вуля їх, може, заставляв трошки поділитися і наліво-направо, так як залишилося менше бджоли. Ну, все рівно, сидять, гудять, працюють. Сидять, гудять. Та сімейка сама слабіша, оця така сама сильніша. Подивимося, як вона виглядає. Ну, тут гарненько. Тут навіть буде потрібно розширення на днях. Давайте ще до тої підійдемо. Так що, друзі, завжди є такі люди, котрим винуват то сусід, то погода, то високовольтний стовп. Це теж гарненько. А вон та сама слабенька. То держава, то іще когось йому винувати. Завжди шукають крайніх. І завжди то підсолнечник, то ріпак, то іще щось. Друзі, після того ролику, як виставив з підстановкою корпусів, дзвонили, ну, дуже багато людей, так як хто теж гарний має результати, вони теж хочуть подзвонити і сказати, подякувати, так як, ну, звісно, що якась частина з тих людей мають і наш матеріал. Звісно, що є люди, котрі користуються і чужим матеріалом, але теж мають гарні результати, так як вони, ну, гарні пасічники. Так що то не ісключення. І дзвонили, дякували за те, що придбали гарний матеріал, за те, що прислухаються до корисних парад. Ну, не за то, дякували не за те, що вони прислухаються, а дякували за те, що ну, демонструємо всю свою роботу і потім демонструємо отриманий результат. Так як говорити, як треба, а потім не демонструвати результати – це дурна робота. А якщо все ж таки ви говорите, як треба, або як ви робите, так як ми не говоримо, як треба робити, ми демонструємо, як ми робимо. І потім демонструємо свій результат. Так що, друзі, якось так. Ще б хотів сюсюх послабше подивитися. Прошлий раз нам не дали подивитися. Давайте зараз цей сиропчик зіля. Давайте подивимося. Так, це оця вощинка. Зараз її попитаємося досягнути і подивитися. А, так, кстати, ж питали, а для чого ми їх поставили, друзі? Ми їх поставили для того, що коли, ну от, бачимо, ці теж будують, але вони будують з цього боку більше темніший, так як використовують старий воск з сусідніх рамок, а з цього боку світліший. У нас з одного боку старіша рамка, з одного новіша рамка. І отак і відбудували. Так що, працюють. Даже та сімейка, котра була послабша. Друзі, буду надіятися, що щось там було видко. Так як
повертався працювати. Зараз у нас десь 10 година. Бджоли тільки-тільки почали літати. І звісно, що можуть покусати. Питаюсь працювати уважно і не бачу, що знімає. Друзі, все. Сказав, що сказав. Кому треба, слухайте, кому не треба, не слухайте. Так що, по великому рахунку, які б ми не були люди, як би ми не розказували, які ми добрі, які ми гарні, які ми всі хороші, це все таке лицемерство, так як кожному із нас на свого сусіда, по великому рахунку, по барабану. Так як ніхто із нас не бросить свою роботу і не побіжить до сусіда, щоб допомогти, а буде тільки дивитися за себе. І якщо у когось там бджоли пропали після зими за те, що було багато клеща, будемо потім винити цього сусіда, бо він не обробив. Друзі, все на цьому завершити. Слава Україні!